Про ситуацію на Бахмутському напрямку говоримо щодня, і звісно, говоримо, що вона там одна із найскладніших. Але те, що сказав речник східного угруповання військ Черевалов, що Бахмут стає точкою відліку поразки Росії. Як ви це можете обґрунтувати? Ну, я можу це обґрунтувати тим, що Росія намагається штурмувати Бахмут уже декілька місяців. І успіху немає, попри те, що кинула сюди, ну, якщо не все, то ну, майже все боєздатне, що в них ще лишається. Бої йдуть надзвичайно жорсткі, я б навіть сказав жорстокі, але наша оборона тримається і дає можливість нашим побратимам на інших напрямках, на Харківщині, на Луганщині, на Півдні, брати ініціативу в свої руки, наступати, звільняти українську землю. Бахмут тримався, коли звільняли Харківщину, Бахмут тримався, коли звільняли Херсонщину і зараз продовжує триматися. Це така українська фортеця, яка витримує весь цей шалений натиск, а натиск шалений, і продовжує таким чином кувати українську перемогу. Зокрема, і наші підрозділи, наш батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії зараз тут, на Бахмутському напрямку, і в дуже важких боях, просто інколи в надлюдських зусиллях, але тримається і робить все для того, щоб якомога більше знищувати ворога і наближати українську перемогу. Ну, до речі, навіть російські пропагандисти писали, що на Бахмутському напрямку на одну частину, участок такий, вони використовують приблизно по 2000 людей. Чи дійсно ось таким масованим збіговиськом вони туди йдуть? І чи дійсно там дуже багато так званих зеків? Дійсно, вони кидають своїх мобіків, вони кидають зеків, у них величезні втрати, і вони не рахуються абсолютно з цим. Але також не треба забувати, що в них є артилерія, в них є танки, в них є авіація. Але попри все це, попри те, що вони це все сюди стягнули, попри те, що дійсно бувають дуже складні моменти, але українська оборона стоїть, витримує весь цей натиск і наносить ворогу величезні втрати, тобто дійсно лінія фронту просто завалена трупами москалів, і вони дійсно використовують тактику, ну, в часів Другої світової війни, там товариша Жукова, вони не рахуються з власними втратами взагалі. Ну, тобто вони навіть йдуть по трупах своїх побратимів? В прямому сенсі слова. Пане Андрію, також з'являлася інформація, що, до речі, цих окупантів на Бахмутському напрямку побільшало, особливо після деокупації правобережжя Херсонщини. Чи ви підтверджуєте цю інформацію? Складно так говорити, тому що інтенсивність боїв на останні тижні, в принципі, не змінюється. Можливо, цілком імовірно, що вони зараз будуть посилювати цей напрямок, але і ми будемо посилюватись, тому, в принципі, до цього всі ставляться як до цілком імовірного сценарію, з яким треба працювати. Також з'являлася інформація, що один із зеків Пригожина заблукав в українських лісах і сам завітав у гості до батальйону «Свобода» та здався йому полон. Ось давайте послухаємо коротко. Сидів, що правильно? Так. Да. Скільки? 10 лет строгого режима. А за что? 105, статья 105, часть 1. Сколько рецидив? Отсидел 5,5. Слава России в составе Украины! Чи вам ось безпосередньо відомий цей випадок? І чи, можливо, трапляються зараз часті випадки, що росіяни почали здаватися у полон? Звичайно, відомий випадок, це наші хлопці брали цього полоненого. Зрештою, можу сказати так, що так, от в основному така публіка десь і потрапляється. Тобто, от можете приблизно уявити, хто там проти нас стоїть. Це дійсно орда в прямому сенсі цього слова. А взагалі щодо полонених, ну, звичайно, є полонені, але я так розумію, що у них є заградотряди в наших ворогів. І вони просто розстрілюють всіх тих, хто не хоче наступати, або кудись біжить не в ту сторону, або, скажімо так, проявляє якісь настрої, які свідчать про те, що він хоче здатися в полон, вони їх просто розстрілюють. Відповідно, в полон виходить не так просто попасти, тому що спочатку свої дуже з великою ймовірністю застрелять, а потім ще ж бій йде.
І, власне, ще в цьому бою треба вижити, ще треба до цього, до можливості здатися в полон, дійти. Але, безумовно, якщо є полонені, ми ставимося до них згідно норм міжнародного права, і нам треба витягувати наших. Тому, якби, в цьому плані все зрозуміло, все згідно міжнародного законодавства.